З вірою у перемогу Ірина Кулинич подала у територіальну виборчу комісію документи для реєстрації кандидатом на посаду міського голови Івано-Франківська. Претендент від об'єднання «Самопоміч» каже, це дуже важливий і відповідальний крок у її житті. Відтак сподівається втілювати великі та якісні зміни у місті. Ми чесною працею кожного дня пропонуємо свій досвід, а громада міста буде робити свій, думаю, правильний вибір. Щоденно Ірина Кулинич зустрічається з мешканцями Івано-Франківська, трудовими колективами та організаціями. Таким чином отримує інформацію про проблеми громади безпосередньо від людей. А ще сподівається, що виборча кампанія буде чесною, оскільки дотримується саме такого принципу у своїй роботі. Я як жінка ніколи не можу приймати участі ні в яких брудних справах. Я працюю виключно, чесно, просто, відповідально, важко. Іду до людей і слухаю, що кажуть люди. Інколи це дуже неприємно, але я слухаю, кажу їм дякую і рухаюся далі. Розвивати Івано-Франківськ Ірина Кулинич планує разом з великою командою професіоналів та однодумців. І неодмінно за підтримки мешканців міста.